Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії, де вас працює Анастасія Чичко. Судове засідання у господарському суді Тернополя щодо забудови дачних ділянок товариства «Ювілейний» перенесли на 15 годину 24 жовтня. Таке рішення оголосила суддя Надія Бурда. До справи долучили нові документи зі сторони позивача і відповідача. І для того, щоб обидві сторони мали час із ними ознайомитися, слухання перенесли, повідомила голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. За її словами, дачники виступали проти рішення міської ради забрати їхні ділянки і на цій території збудувати два житлові будинки. Будинки та парк. Подробиці дізнавалася Світлана Лазорик. Ми знаходимося біля господарського суду. Ви бачите, за моєю спиною зібралися дачники, які прийшли сьогодні відстоювати свої інтереси в суді. Буквально за кілька хвилин розпочнеться судове слухання. Біля входу сотня людей. Дачниця Марія Нежива каже, що виходить на протест втретє. Працювали діди, батьки, діди і діти, і всі працювали на тих дачах. А зараз вони хочуть забрати за дурно. Ніби за дурно, бо бачите, що зато ми вийшли сюди. Підготовче судове засідання розпочалося о 12-й годині. Суддя Надія Бурда роз'яснила присутнім їхні права. Маєте право відмовитись від позову, подавати додаткові докази у встановленому законом порядку, декларувати всі ті витрати, які ви несете у зв'язку із поданою позовною заявою і розглянутою справою. Під час підготовчого слухання сторони позивача і відповідача подали клопотання про долучення до справи нових документів. Є клопотання про приєднання до матеріалів справи відзив на позов і доданих до нього документів, врахувавши, що пропуск терміну подання його відбувся з незалежних від представника відповідачів обставин. Представник позивача Павло Варода подав клопотання про перенесення судового слухання для ознайомлення з новими документами. Суддя його задовольнила. Представник відповідача Віталій Гірняк від коментарів відмовився. Ну, немає в мене коментарів до цих. Представник позивача Павло Варода сьогоднішнє підготовче слухання прокоментував так. Суд приєднав докази з боку садівничого товариства, що з ними за період часу з 2012 року по 2019 рік, це останні роки, сплачувався земельний податок в відповідних сумах, це підтвердила податкова служба, а відтак ми вважаємо, що садівниче товариство виконало вимоги попередньої ухвали суду та подало усі докази, які в них наявні щодо права користування земельною ділянкою, яка на випадку у них вже проживає користування не один рік. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київської та Тернавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міськрада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Зборівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Тому дачники вже провели дві акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня в Українському домі в Тернополі. 16 серпня Господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році Господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тим часом у Тернопільському міськрайонному суді триває слухання справи про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Як нам повідомила мати загиблого Галина Гнатишин, сьогодні суд має допитати обвинувачених Сергія Терендеха та Володимира Білішевича. Зараз на засіданні перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це ми повідомимо вам у підсумковому випуску новини о 19-й годині. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білішевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Білішевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство і застосування вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Білішевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому
ізоляторі. Попереднє судове засідання відбулося 2 вересня. Тоді один із захисників обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович подав клопотання щодо проведення повторних експертиз. У понеділок, 23 вересня, стартує двомісячник безпеки дорожнього руху. Про це сьогодні під час брифінгу розповів начальник групи реагування патрульної поліції в області Юрій Бучковський. За його словами, під час цієї акції по області їздитимуть близько 20 патрулів. І з допомогою трукам, відеокамери із лазерним прицілом поліцейські фіксуватимуть водіїв, що перевищують швидкість. Будуть створені спільні наряди, що патрульної поліції, так само групи реагування патрульної поліції, які будуть реагувати на порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання вимог дорожніх знаків, все, що стосується за перевищення швидкості руху. Тобто по приладу дурка ми будемо здійснювати зупинку водіїв, які керують транспортом, тобто які якраз і не виконують вимог цих дорожніх знаків, і будемо проводити з ними превентивні заходи. А саме ми будемо показувати фотографії, будемо розказувати статистику і будемо задавати елементарні запитання, чи дійсно і чи вартує в житті у тих декілька хвилин, що людина перевищує швидкість людських життів, чи його, чи тих пасажирів, якщо з кимось буде, так само інших учасників дорожнього руху. І саме основне, що ми їх не будемо притягувати до відповідальності. Ми їм повністю розкажемо цю всю процедуру, розкажемо, хочемо послухати, як він відреагує на ці всі запитання, і побажати водію і учасникам дорожнього руху щасливої дороги. В області є 3 таких відеокамери із лазерним прицілом, повідомив Юрій Бучковський. За його словами, до рейдів із трукамами також залучатимуть представників засобів масової інформації. Зазначив, від початку року на дорогах Тернопільщини сталося 248 аварій через перевищення швидкості. У них загинули 23 людей, повідомив начальник Тернопільського управління патрульної поліції Богдан Шевчук. 5 осіб сьогодні здали кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор акції Олег Рушицький. За його словами, акція розпочалася 17 вересня. За цей час уже здали кров 35 осіб. Тернополянка Павлина Середа здає кров 5-й раз. Жінка розповідає, чому вирішила стати донором. Часто бачу в соціальних мережах повідомлення, що потребують діти, багато дітей і людей крові, тому час від часу приходжу по можливості і здаю кров. Потрібно не боятися, просто перед процедурою необхідно поснідати, і це нічого болючого немає, все добре. Перед тим, як взяти кров у студента Тараса Мартинєва, йому вимірюють тиск та рівень гемоглобіну, аби переконатися, що усе в нормі, розповідає лікарка Наталія Скочеляс. Буде уточнена група і резус. Будь-який час вільний від роботи, ви можете підійти і свої аналізи забрати. Зараз йдете прямо по коридору, з лівої сторони буфет, п'яти чай, а далі вам скажуть, куди йти. Все по ходу. Усі показники у нормі. Донорові дають солодкий чай і печиво. Такий сніданок обов'язковий, каже Наталія Скочеляс. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно здати кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, зробити селфі та протягом місяця виставити свої фотографії у соцмережі із хештегом «Донор – це ти». Я ще ніколи не здавав крові. І тут виявилася така нагода, я думаю, чому б і ні. Тобто я готовий поділитися своєю кров'ю для того, щоб комусь вона допомогла. Я думав, буде боляче, але я впевнений, що тут нічого такого страшного немає, а якщо ще з думкою про те, що вона комусь допоможе, це навіть приємно. Лікар-терапевт Віра Борейко розповідає, донорів, учасників акції перевіряють на наявність 4 вірусів. Здав нас донор кров. Відповідно, після цього ми цю кров даємо на переробку. Відповідно, відбувається відділення ермаси і плазми. Ермаса в нас зберігається 42 дні, а плазма зберігається рік. Але перед цим ми кожного донора перевіряємо на наявність цих інфекцій. Це є гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Відповідно, якщо немає наявності ніяких інфекцій, ця кров зберігається. У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватись учасникам акції. Треба багато рідини пити перед цим. Тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. Звичайно, що людина повинна себе настроїти, щоб це було
ну, в порядку. Бо випадки всякі бувають. Олег Грушицький, координатор акції «Донор – це ти». Чоловік із 19 років, уже 14 разів ставав донором. Каже, акцію ініціювали, аби розвинути культуру донорства у Тернополі. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як і в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно. Благодійна акція «Донор – це ти» триватиме до 30 жовтня, розповів Олег Грушицький. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.